Всім привіт, з вами Анастасія Романова. І зараз я буду гуляти в Селізаріо. Ви мені написали комент. Коротше, я сама подумала погуляти. Іду я погуляти, поки що начальний режим. Ні, коротше, або в хардкор. Блін, мене глючить хардкор, і здіваєтесь. Ви бачите? Мене глючить хардкор. Може когось я вб'ю хоч? М'яку. Я чуть не врізалась, говорю тебе. Няманямка. Ви це бачили? Це прямо круто. Це прямо круто. Зачем центр, если тут багато є? О, сожрали. Може когось мені... Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я трошки з'їла потім хоч. Ну, ребята, воно чогось глючить, та вирішили, я на цьому пользуюсь. Отут мене не глючить. Саме в центрі появляємось і вбиваю всіх нафіг. Няма-няма-няма. Ой, ні! Це поки що навчальні режими. Я вижив по навчальному режимі. Учуся поки що. Ну тут хоч мене не глючить, як? Там? Если вы хотите, чтобы я еще на компьютере погуляла с Селізаріо. Ну, короче, пізніше скажу на кінець. Короче. І шукаю я де Гіги? Від мене Гіга! Це Гіга. В принципі, я не буду ждати, доки його б'ється. Займається цілий час. Коротше. Ви, може, не знаєте, але коли я в ярості, то взагалі була і на першому місці. Як в Агарі. Ну, я не зробила ролики на Агарі, бо мені було тоді 7. Хум-бам-бам. Ну все. Ну все, я в ярості. Ну все. Вам уже не поздоровиться. Буду всіх бачити. М'я за часов. А ні, мені мало їти. Так, где Гіги? От про що я говорила! Не надо на мене злить. Не надо. Говорю вам. Ребята, не надо мене злить. Бо я ще закручу вас на смерть. Идеально. Идеально! Зачем? Жремо и окружаем. Жремо. Если я попаду в топ, то мы забудем заканчиваться так. Буде довго мені попасти в топ, це мені важко. В принципі, я вже бачу, кого мені зарізать тут.
Зараз я буду в топі. І я. Я досі не в топі. Я досі не в топі. 11. 12 позиція. Чесно. Ого, виявляється, не хотіла тебе обідати. Бо я зараз в ярості. Так що лучше мене не обіжайте. Я в топі. 9000. Маня. Короче, ребята, на цьому будемо заканчивать. Всем пока. До нових. Ой. Ну, чого я путаю завжди? Короче, ставте лайки, підписуйтесь на мой канал. Если хочете, чтобы я погуляла с Лизардио и Шей на компьютере, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. И напишите ще в коментарях, які мені ще ігри можна погуляти, окрім Слізаріо і Майнкрафта. Всем пока, до нових встреч!